Ви знали, що буде оце звільнення з полону, чи для вас це сталося? Ні, це була настільки надзвичайна подія, ми не знали, чесно говорячи, і не надіялись. У мене була завжди така впевненість, що їх будуть в останню чергу міняти, так як командирів. Вони останні виходили, я знаю, що навіть по статутах він каже, що спочатку має бути військовий, потім командир, навіть залишати всі позиції. І для мене було дуже новина і така надзвичайно чутливо для мене було, тому що я не вірила. Як ви дізнались? Через ефіри. Знаєте, я включила, спочатку мені перезвонили. Мені перезвонив родич, каже, ти дивишся чи не дивитись? Каже, ви розумієте, що звільнили азовців, 215 чоловік. Я відразу включаю телебачення, включаю свої фейсбуки, там вже показують, як виводять цю жіночку вагітну. Я собі сказала, слава Богу, жінок звільнили. Вона ж мама, вона має родити. Дивлюся, пташку звільнили, людей виводять, дивлюся оцього Михайла, потім дивлюся, чи є Ілля Самойленко, тому що я дуже за нього переживала. Ви знаєте, ця людина надзвичайно для мене була героєм. Коли кажуть, а Святослав вам дзвонив? Я кажу, а що? Дивіться, я вам висилаю фотографію. І мені вислали фотографію, де їх п'ятеро стоїть. І вони в аеропорту. Знаєте, для мене, я перезвонила жінці, кажу, Тонячка, бігом включай телевізор. А вона каже, я не можу, я малиша вкладаю. Включай, щоб, кажу, телефон був коло тебе, тому що ти можеш виключити на ніч, щоб малий заснув. Та малий, каже, не можу заснути. У нього якийсь, він каже, такий взбуджений. Я кажу, я коло нього сиджу. Я кажу, Святослава випусту. Вона, знаєте, такий в неї був подих. І вона, я кажу, він перезвонить. Він обов'язково перезвонить до мене або до тебе. А вона каже, до мене в першу чергу. І так спокійно вже видихнула. Я через Фейсбук вже бачу. І я кажу, клади трубку. І я знала, що він має зателефонувати. І ми всі чекали. В той час я пішла будити чоловіка, бо чоловік спав. Я кажу, Славік, чоловіка звати Ярослав. Я кажу, Славік, вставай. Я кажу, син наш повернувся. Він каже, тобі що сниться? Я кажу, вставай, кажу. І він, ми знаєте, вже така, він обняв мене, поцілувались, ми почали плакати. Ми обоє плакали, тому що це така, настільки це було несподівано, настільки очікувано, але не зараз, не в даний момент. Я кажу, ми вірили, ми включили телебачення, ми почали дивитись прямий ефір «Телеміст» з президентом, і всім. Дивлюся, він, знаєте, всі руки взад, ми зрозуміли, що це тільки з полону, і от цей ефір був настільки нам, така подяка всім, хто тим займався, я навіть не можу передати слів. Спочатку таке відчуття неповірливі. Думаю, Боже мій, не вже це сталося. І потім сказали, що до кінця війни вони можуть бути в Турції. Знаєте, для мене облегшення в тому, що він живий, що він здоровий, що я його побачила, і хлопці всі, командири живі.